Покрокова інструкція, як торгувати на Bybit фьючерсах з комп'ютера. А відповідно, перший крок, треба відкрити рахунок на біржі. Якщо ви ще не відкрили, відкрийте по нашому посиланню, отримаєте великі бонуси. Вся інформація буде в описі по відео. Якщо ви вже відкрили рахунок, тоді крок наступний, це треба перевести гроші на фьючерсний рахунок, тобто ви заходите собі в оцей Asset, там де є всі ваші активи, і вам потрібно, якщо ви ще не поповнили рахунок, його поповнити. Як поповнити через P2P, додатково буде відео в описі. І коли ви вже його поповните, ви робите переказ. Бачите, тут є кнопочка переказ. І тут буде писати в аккаунті, наприклад, з споту. Наприклад, ви вибираєте монетку, там, USDT, і ви вибираєте в спот переказ, наприклад, зі споту чи з фінансування і на деривативи. І ви маєте перевести на деривативи там якусь суму, яку ви будете вводити. Коли їх перевели, вони появляться у вас, от ви зможете перейти в деривативи, і тут буде ваш капітал, ви зможете його побачити. Ми переходимо в самі деривативи, як їх відкрити. Бачите, вверху буде кнопочка деривативи, безстрокові USDT, і нажимаєте безстрокові USDT. Тут у вас відкриється повноцінне меню з деривативами, як їх торгувати. Але перед тим, щоб щось тут робити, що я вам рекомендую, якщо ви взагалі новачок, відкрийте демку і робіть це все на демо-рахунку. Тому що от ми зараз будемо пробувати з вами відкривати трейди, ставити стопи і тейк-профіти, і ви побачите, що демка, от зараз я нажимаю торгівля в демо-режимі, бачите? Те саме меню. Ті самі кнопочки, от якщо ви зараз ви подивитесь, якщо ви зараз, тут бачите, ви внесли депозит, тут якраз ви нажали кнопочку, от 100 тисяч появляється на рахунку, вони дають вам віртуальні гроші. Якщо ви ще раз подивитесь, всі кнопочки, графіки одні й ті самі. Чому важливо тут тренуватися, щоб ви не наробили якоїсь біди? Бо в мене була ситуація, коли я через те, що додав одну циферку, я зайшов 10 разів більшим об'ємом, і замість того, щоб тоді втратити 200, я втратив 2500. І ще й себе дуже погано за це почував. Не повторюйте моїх помилок, уникайте їх. Супер. Йдемо тоді, друзі, по усіх меню. Перед тим, як ми будемо дивитися всі кнопочки в меню, ви дивитеся цю інструкцію, бо ви хочете навчитися торгувати і заробляти. І для цього вам потрібні підходи. Тому я ділюся з вами безкоштовно своєю PDF-кою по моїй торговій стратегії, яку ми розробляли з командою декілька років. Ми вам покажемо, як ви можете торгувати як на рості, так і на падінні. В тій PDF-ці є багато прикладів відпрацювання угод. Є розуміння того, коли заходити, коли виходити. В описі під відео буде посилання. Заповніть цю форму, скачайте і отримайте розуміння, як чітко заробляти на ринку. І це безкоштовно. Коли ви починаєте торгувати, у вас буде декілька важливих моментів, які треба налаштувати. Перший момент – це плечі. Тобто, коли ми починаємо торгівлю, багато хто буде задавати питання, яке плече поставити і що використовувати. Я завжди використовую крос-маржу, тобто я завжди використовую крос-маржу і завжди використовую, я ставлю собі 20-те плече і все. Тому що плечі – це не головне в трейдингу. В трейдингу головне – це об'єм позиції, ризик на угоду. І щоб не запутати собі голову, не говорити оцю дич, як особливо новачки кажуть, я зайшов в біточок з другим плечем. Та, блядь, тебе об'єм позиції такий-то, такий-то. Тобто це не важно, з яким плечем зайшов, важливо, який об'єм позиції по відношенню до депозиту. Тому я ставлю завжди крос. І якщо ви новачок, можете собі поставити 20-ку, і взагалі про це ви не будете згадувати, бо важливо дотримання ризиків через стоп-лоси і об'єм позицій. Вітаю, ви виставили стоп-лоси. Наступний момент, який треба подивитися, це режим торгівлі, тому що тут є режим торгівлі, бачите, односторонній режим і режим хеджування. Що таке односторонній режим? Це якщо ви, от, наприклад, відкрили там угоду на ріст по бітку, ви не можете відкрити ще одну по іншій ціні. Якщо ви будете докупляти, воно буде об'єднувати ті угоди і ставити їх по середній ціні. Що таке режим хеджування? Режим хеджування, коли ви можете відкрити угоду на ріст і навіть одночасно можете відкрити угоду на падіння. Такі так звані замки робити. Для новачків, скажу чесно, якщо ви прям 0-0, вам ще не потрібно хеджування, просто навчіться працювати з одностороннім режимом. І коли ви це ставите, бачите, застосувати до всіх USDT пар. Підтвердити.
Наступне – торгівля з використанням гарячих клавіш. Теж раджу вимкнути, вам не потрібно, якщо ви новачок. І, в принципі, ви можете поміняти колір, замість темного поставити світлий. Мені темний подобається більше. Так, ми зробили базові налаштування. Наступне, коли ми подивимося на оце все меню, що у нас тут є? Перше, у нас є меню вибору монеток. Бачите, отут є біточок. І як вибирати які монетки? Біля біточка, бачите, справа оце меню виходить, і тут є список монеток, які є, в принципі, на біржі. І ви можете тут, бачите, вписувати. Наприклад, давайте там Solana, Sol USDT. І все, бачите, тут буде писати от Sol USDT і ось оцей об'єм 1,3 мільярда. Бачите, тут Sol USDC, тобто якщо ви торгуєте до USDT, вам треба вибирати оцей верхній контракт. І ми його вибираємо, наприклад, і відкриваємо Solana. Це є Solana. Наступна частина налаштувань, якщо ви вже з монетками легко визначаєтесь, наступна частина – це графік. Це є стандартний графік, от є експрес-графік, це є графік від самого Bybit, і є графік TradingView. Я щиро рекомендую використовувати TradingView, бо він для всіх звичний, і ми всі його використовуємо. Тут у вас також є, бачите, зверху налаштування часових періодів, якщо ви хочете дивитися і аналізувати на самій біржі. Скажу чесно, я на біржі взагалі не аналізую графік. Я тут собі ставлю завжди якусь 15 хвилинку, бо біржа мені потрібна тільки для відкриття угод. Всі аналіз я роблю вже на самому TradingView, тому якщо ви слідуєте мені, то вам сильно це не буде важливо. Тому я от питання індикаторів їх не використовую. Наступне це меню малювання, так само я його не використовую. Ви собі можете подивитися інструкцію по TradingView і використати. Що робимо далі? Як відкривати позиції? Коли ви відкриваєте позицію, тут у вас є ось оце праве меню, бачите? Ми зараз будемо по цьому меню відкривати позиції. Також зверніть увагу, що маржа, бачите, крос, ми ставили на біткоін 20, а на ефірі 10. Тобто маржа до кожної монетки буде ставитися самостійно. І рекомендую собі усюди просто поставити 20-ку, щоб ви взагалі про це навіть не думали. Наступне, давайте з вами подивимося, як відкривати угоди, щоб ми чітко змогли подивитися меню взагалі, що зв'язано з угодами. Угоди можна відкривати як і ринковими, так і лімітними ордерами. Давайте ми от зараз відкриємо, наприклад, там 100 Solana, купимо. Бачите, тут вам зразу будуть писати вартість в перерахунку по тій ціні, що зараз в USDT. Чому різниця між вартістю і ціною? Ціна – це з використанням плеча. Тобто, коли ми використовуємо плече, це скільки конкретно контрактів нам потрібно. Давайте зайдемо, наприклад, з вами на купівлю в лонг. Бачите, тут буде показувати вам вартість ордера, і вартість ордера це без плечей. Типу, це є об'єм позиції, а це об'єм позиції з використанням плеча. Кредитне плече 20. Також ви можете поставити галочку, щоб це меню більше не виходило. Я її не буду ставити, бо хочу вам показувати більше прикладів. Супер. Замітьте, ми відкрили трейд. І появляється ось отут цей значок P&L. Тут показується 100, це означає 100 монеток. Позиція наша в 100 монетках. Зрозумійте, на біржі всі розрахунки йдуть в монетках. Тобто, скільки ми зайшли на одну монетку, 2,10. Тобто, все буде прив'язано до монеток. А вже P&L, оце наш прибуток і втрати, будуть вже вираховуватися в USDT-шках. Що далі дуже важливо, це виставити стоп-лоси. Як ми можемо виставити стоп-лоси? Давайте заходимо в нижче меню. Бачите, ось тут буде кнопочка позиції, це означає, це відкриті трейдера. І тут буде писати, бачите, кількість, об'єм нашої позиції в монетках, це є 100 Solana. Вартість – це є об'єм позицій в USDT. Оця цифра одна з найважливіших. Чому? Тому що від тієї цифри буде рахуватися наш стоп-лосс, наш take-profit, наша ліквідація, скільки ми заробимо і тому подібне. Тобто це є найважливіша цифра. Ця цифра важливіша, чим плече, і через декілька секунд я вам доведу, чому так. Тут ціна входу, та ціна, яка зараз є. Що ми робимо з вами? Додаємо стоп-лосс і take-profit. Бачите, ось тут є кнопочка «Добавити стоп-лосс і take-profit». І ми можемо прямо вписати циферками, наприклад, які ми хочемо мати стоп-лосс. Нехай там 175. І тут нам вже показує, скільки ми прогнозовано втратимо, якщо ціна виб'є нас по стопу. Це дуже зручно насправді. І, наприклад, давайте напишемо take-profit. І це скільки ми заробимо, якщо ціна піде в нашу сторону і ми отримуємо take-profit. Тобто, бачите, 241
$1. Чому прогнозовано? Приблизно, бо там ціна може чуть помінятися в моменті, і там буде 240, наприклад, 5. Тому прогнозовано. Нажимаємо підтвердити. Бачите? Ось отут, тепер на графіку, у нас з'явився Take Profit і Stop Loss. Як ми можемо поміняти Stop Loss і Take Profit, якщо угода вже існує? Два варіанти основні. Перший варіант, це бачите, ми можемо навести мишку, нажати ліву клавішу і отако потягнути вверх-вниз. І коли ми наводимо на нього, бачите, тут нам пише вже скільки ми прогнозовано втратимо. І можемо, бачите, наприклад, збільшити, зменшити. Ми потягнули і відпустили мишку. І так само з Take Profit і Stop Loss. І звісно, що другий варіант, як поміняти, ось отут ми можемо написати, наприклад, там 173.7, нехай 173, і підтвердити. Бачите, він помінявся. Як нам скасувати Take Profit і Stop Loss? Все просто, самий простіший варіант, це ось тут, бачите, хрестик нажимаєте, от, наприклад, нажали хрестик, підтвердіть скасування, і отут хрестик, підтвердіть скасування. Все, немає ні Stop Loss, ні Take Profit. Ну і звісно, що другий варіант, давайте ми легенько додамо їх. І другий варіант, ми ось тут видаляємо будь-які цифри і нажимаємо підтвердити. І так само, бачите, вони будуть скасовані. Що тут є наступні важливі моменти? Це є трейлінг стоп. Як воно взагалі працює, цей трейлінг стоп? От представте собі ситуацію, ви зайшли в Solana і ви, наприклад, ціна ось отут, ви купили. Ціна починає рости, і ви замість того, щоб виставляти Take Profit, ви виставляєте трейлінг. Як він працює? В якийсь момент він стає активним, і він просто підтягується за ціною. Тобто ви ставите ось оцю підв'язку, наприклад, там. Якщо ціна кожних 2%, воно підтягує, що відстань між трейлінгом і теперішньою ціною 2%. Просто може бути такий момент, що ціна, наприклад, зробить швидкий імпульс вверх, і в той момент цей трейлінг підтягнеться, і знову тут буде відстань 2%. І як тільки ціна почне вертатися, впаде на 2%, тоді вашу угоду закриє. Тобто цей варіант можна використовувати як і, щоб не сидіти зі стопом, щоб зменшувати ризики. Як конкретно ми виставляємо трейлінг стоп? От давайте зараз виставимо. Наприклад, перше це є ціна активації, раджу ставити. Це означає, від якої ціни він почне працювати. От, наприклад, ми зайшли по ціні 177 і представимо, що от вище 180 ми хочемо його активувати. Корекція – це є відстань між того трейлінгу до ціни, яка буде ринкова ціна. І корекцію можемо поставити як і відстань в USDT, так і за коефіцієнтом у відсотках. Наприклад, от можемо поставити 2%. Що ви тут зараз побачите? От зараз у вас на екрані буде, бачите, оце спрацювання. Тобто, якщо ціна дійде в 180, от сюди, от 180, активується трейлінг стоп, який зараз є, от 2% різниці. І якщо ціна буде продовжувати рух, то він буде підтягуватися за ціною. Ще раз. Щиро рекомендую, от зараз на демці, не спішити собі поставити, відкрити декілька позицій, поставити, подивитися. Тому що коли ви самі проклацаєте, повірте, тоді воно вам найлегше буде йти і вам найлегше буде його розуміти. Працює в обидві сторони, але трейлінг стоп працює тільки в позитивну сторону. Тобто це можна в сторону плюса його тягнути. Бачите, от зараз ціна біля нього. Ціна, якщо підійде до нього, вона його не виб'є по стопу, він активується. От ми поставили ціну активації, тільки тоді активується. Ми можемо, звісно, поставити його без ціни активації, і от прямо зараз по ринку ми можемо його поставити. І бачите, зараз от буде 2% різниця, оце стоп-лосс 2% різниця. І якщо ціна буде підтягуватися вгору, ви будете бачити, як трейлінг стоп так само буде підтягуватися. Наступне, ось тут є зворотня позиція, тобто ми можемо розвернути позицію, її закрити і зразу перевернутися. Це для скальперів така штука потрібна, вам для початку не дуже сильно вона потрібна. Закриття за встановлення тригерного значення. Скажу чесно, я цього моменту ще ні разу не використовував, тому не можу підказати. Наступне, що тут є в меню, це є, як можна закрити позицію. Бачите, закрити позицію. Можна закрити позицію по ринку, це є ринкова заявка. І бачите, ми визначаємо, яку кількість монеток ми хочемо закрити. Наприклад, от ви хочете закрити там 10% позиції. Ви можете 10 монеток і взяти, закрити по ринку. І замітьте, кількість монеток вже змінилася зі 100 на 90. Звісно, ви можете
можете всю позицію закрити. Другий варіант – це є лімітний. Це є, коли буде лімітка. Я надіюсь, ви знаєте, що таке лімітка. Напишіть в коментарях, знаєте чи ні. В чому різниця між ліміткою і по ринку? Ринок, воно взяло і вже в моменті по тій ціні взяло і закрило цю частину. Лімітка – це означає, що ми хочемо по конкретній ціні закрити або всю, або частину позиції. От, наприклад, ми хочемо взяти і закрити там 25% позицій по ціні 180. І тільки коли ціна дійде до цієї ціни 180, тільки тоді буде закрита ця частина. Якщо вона не дійде, то нічого не буде, нас можуть навіть вибити по стопу. Як можна закрити трейд? Є декілька варіантів. Перший варіант – це взагалі ось тут нажати хрестик на цій позиції, тоді ми закриємо. Інший варіант – це, бачите, тут по ринку, по ліміту. І інший варіант, якщо в нас от є лонг, ми можемо взяти і таку саму кількість монеток взяти і продати. От зараз давайте я продам 90 монеток. І бачите, ми закрили повністю всю позицію. Давайте з вами подивимося, як можна відкривати угоду лімітними ордерами. От представимо ситуацію, ми хочемо по 176 купити якусь частину Solana. Перший варіант, як ми можемо це робити, це от бачите, отут є меню, лімітний, ринковий і умовний. Скажу чесно, умовний я сам не використовую, і він доволі складний, і для новачків його не дуже сильно треба. Умовний, айсберг – це поторгуєте пару місяців, тоді вже собі вивчаєте це меню. Лімітний, як воно працює? От представимо, ми по 176.50 хочемо купити там 10 Solana. Ми пишемо тут кількість монеток, ми пишемо ціну 176.49. Бачите, тут зразу в меню можна прям автоматично додати стоп-лосс і take-profit. Бачите? Ми можемо зразу зі стоп-лоссом і take-профітом, давайте, нехай стоп-лосс буде 173. Перевага ліміток, що ми можемо зразу виставити стоп-лосс і take-profit ще перед відкриттям позиції. І давайте виставляємо купівля лонг. От бачите, лімітний ордер, він не активний, це нереальна позиція, поки ціна не підійде в це місце. Давайте я його зараз підтягну, щоб ми побачили, як відпрацює стоп-лосс. Також, тут в меню, бачите внизу, коли ви поставите лімітку, тут буде писати поточні ордера. І бачите, Solana, лімітний, купівля. Тобто ви можете все меню виконані, показує, скільки лімітки стоїть, і зразу стоїть її стоп-лосс, take-profit. І ми можемо, бачите, ще поки лімітка, ми вже можемо там собі виставити take-profit, поміняти стоп-лосс, от що хочете. Плюс, якщо ви хочете, ви можете поміняти ціну, наприклад, 176, можемо зараз, нехай 176.90. От прям під саму ціну підтягнути, бачите? От ми взяли і вже бачите, як близько до ціни. От і все. Активувався, замітьте, бачите? І замітьте, от зразу тут буде виставлений стоп-лосс і зразу буде виставлений take-profit. Це дуже класна штука, особливо якщо ви кудись йдете, ви виставляєте лімітку, ви її виставляєте, щоб ціна, якщо піде в вашу сторону, щоб ви заробили, якщо ні, щоб ви не втратили. Давайте з вами відкриємо ще трейди на декількох монетках, щоб ми подивилися всю статистику, як ми будемо дивитися статистику трейдів і тому подібне. Давайте там, наприклад, зайдемо купівлю лонг по ефірці і зайдемо, нехай, угоду на падіння по біточку. Бачите, тут будуть, от коли буде декілька трейдів, буде у вас, в принципі, ось таке меню. Знову, додаєте стопи тейки, реалізований P&L. Коли ви будете дивитися на угоду, тут буде показувати, скільки ви вже заробили, втратили. Бо буде такий момент, що вас пише, от бачите, нереалізований P&L і реалізований. От, наприклад, якщо ви будете частину угоди закривати, от давайте навіть зараз по біточку. Якщо ми зараз візьмемо і закриємо по ринку, нехай там 10-ту частину. Бачите, тут же пише реалізований P&L мінус $41. Тобто це мінус, який ми отримали, і він зазвичай там через комісію, і бо ціна пішла проти нас. І якщо це є плюс, ви так само його будете бачити. Наступне, ви можете поділитися скріншотом про ваш трейд, бачите? Торгівля в демо-режимі. От знову взяти, ви можете його скачати, скачати і комусь надіслати, якщо хочете показати, як класно ви торгуєте. Наступне, коли ви будете закривати всі трейди, давайте ми їх тепер закриємо і подивимося P&L наш, де дивиться історію. Робота з історією, бачите P&L. Тут ви можете побачити по кожній монетці, скільки от закритий P&L, що відбулося. Також ви можете відкрити ось оце меню, де є всі ордера, бо тут, замітьте, тільки показує P&L по тій монетці, яку ви зараз дивитесь. От ми зараз дивимося біточок, от якщо ми відкриємо Solana, ви відкриваєте P&L, і тут бачите Solana. Тобто можна нажати всі ордера тут,
а можна нажати тут. І все, бачите, всі ордера, отут вам дата, вибираєте дату, і вже ви бачите от конкретно по кожній монеті, всі разом, скільки ви заробили, втратили, і вже можете собі щось аналізувати. І так само тут ви можете брати, відкривати оцю штучку, брати і нажимати зберегти, і ділитися з кимось своїми трейдами. Ще один важливий момент, чому плечі не важливі, а важливий об'єм позиції, як і обіцяв. От давайте представимо ситуацію, ми зайшли з вами угоду на 100 Solana. Тобто ми зайшли з вами угоду, перепрошую, це лімітка, давайте я її підтягну. Ми відкрили угоду на 100 Solana. І бачите, оця вартість, це є 17 715, а от зараз сума маржі, яка необхідна для відкриття угоди, 895. От дивіться, я зараз в моменті міняю плече, от, наприклад, ставлю 10. І замітьте, об'єм позиції ось отут, який я використовую маржу, збільшився, і бачите, це зараз 10% від вартості, а вартість не змінилась. Стоп-лос, який я виставлю, от я зараз поставлю стоп-лос, там 173. Стоп-лос як буде стояти 173, і якщо ціна піде проти мене, я втрачу 354 долара. Якщо я поставлю навіть перше плече, от зараз перше плече, все рівно, якщо ціна піде проти мене, я втрачу 354 долара, і тут же об'єм позиції, бачите, повністю використано всі гроші. Плечі – це є просто ваша можливість відкрити більше. Якщо ви користуєтеся стопами правильно, це не означає, що кінець ризику. Зрозуміло, якщо ви маєте на рахунку 100 доларів і ви заходите там на 10 тисяч, тобто весь депозит закидаєте, тоді так, тоді плечі це є, плечі дорівнює ризик одночасно. Але якщо ви торгуєте від об'єму позиції, від ризику, плечі це не є основне, основне це є об'єм позиції. Дивіться, тут можуть бути ще всякі різні кнопочки, які варто дивитися. Ще є такі кнопочки ось отут. Бачите? Оце є кнопочки відображення інформації про ордера, про позицію, швидкі кнопки купляти, продавати. Швидкі кнопки, бачите, ринковими позиціями купляти. Щиро раджу забрати це, бо нечайно можете зробити помилок. Плюс ви можете ще виставляти лімітки. Бачите, ось тут плюсик є справа. Ви можете виставляти, наприклад, купити там 10 по ліміткою. Ви можете лімітку, бачите, продати 10, виставити, бо ви зразу чітко визначаєте ціну. Плюс, коли у вас є ордера поточні, вся інформація буде тут, і ви зможете, бачите, їх скасувати дуже легко, доставити стопи та профіти до кожного ордера. Так само тут буде писати, чи це скорочення позиції чи ні. Друзі, пам'ятайте, головна рекомендація для вас – відкрийте демку, бо ви зможете клацати собі дуже багато, хоч тиждень-два поклацайте, щоб ви прям кожну кнопочку попробували. Для вас це є нуль ризику, але ви чітко будете розуміти, бо вже коли ви перейдете почати реальну торгівлю, ви знову можете подивитися, що меню повністю ідентичне, кнопочки повністю ідентичні, і для вас це буде просто дуже легко це використовувати. Прямо зараз для вас я підготував відеоурок, чому ціна рухається в трейдингу, тому що якщо ви хочете освоїти цю професію, почати заробляти, дуже важливо розуміти основу, фундамент, на чому все стоїть. А це є саме, чому ціна рухається. Після того дуже легко буде знаходити підходи, коли купляти, коли продавати, щоб заробляти найбільші прибутки. Дивіться, не пошкодуйте. До зустрічі!